Пенсіонерка Раїса повертається зі станиці Луганської підконтрольної Україні на окуповану територію, додому в Луганськ. Жінка зареєстрована як переселенка. Щоб отримати пенсію, раз на місяць перетинає умовний кордон. Нужно вибрати, какую, где я могу прописаться, у кого. Помагають люди, да, но за это они берут деньги, хорошие деньги. Стоять в очереди в пенсіонний фонд, в Ощадбанк. Ми їздимо кожен місяць. Більшість тих, хто мігрує через лінію розмежування, приїздять на підконтрольну Україні територію саме для отримання соціальних виплат. З цієї цифри 310 тисяч переселенців, які зареєстровані, близько 40-50% – це мігруючі переселенці, які переміщаються, потім виїжджають у зворотньому напряму на окуповану територію. Щоб уникнути черг на контрольно-пропускних пунктах, прикордонники восени збільшили пропускну спроможність, залучили більше фахівців, які перевіряють документи. Ми встановили сервер, що дає можливість набагато швидше вносити паспортні дані в базу даних, і вона автоматично вже спрацьовує. Звичайно, зараз, якщо раніше ми констатуємо, людина могла до 5-6 годин стояти в черзі, то зараз, от ви сьогодні навіть впевнились, фактично люди йдуть в режимі черги. Найскладнішою ділянкою для перетину лінії розмежування в станиці Луганській є міст, розташований у сірій зоні, який зруйнували обстрілами. Нині там дерев'яна конструкція, що не відповідає жодним стандартам безпеки. Встановити надійнішу споруду не дають можливості окупанти. Ми за відновлення мосту, але тут є кілька проблем. По-перше, це безпека. По-друге, потрібна альтернатива, бо ті умови, в яких люди зараз долають міст, неприйнятні. Окупанти блокують і відкриття на Луганщині автомобільного пункту пропуску. Для того, щоб транспорт перетинав лінію зіткнення, побудований з українського боку повністю облаштований контрольно-пропускний пункт в Золотому. Але, на жаль, його функціонування вже близько 2 років блокується з боку Російської Федерації. Щодня станично-луганський контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду перетинають до 10 тисяч осіб. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.